От як буває, коли їздити на електросамокаті по болотам і так далі. Причому акумулятор, я так зрозумів, що вже його хтось розбирав і тут ізоляція була нарушена. Все, він весь, я просто його витащив, з нього все витекло. Я так думаю, що там і БМС-ка, все в БМС-ці. І акумулятор, бачу, вже ржавчина пішла. От один раз проїхали так добре по болоту. І все, більше не потрібно.